По 9 в Україні на 5 каналі «Час новин». Мене звати Сергій Барбу і про головні події з України і світу. Уже майже 200 тисяч російських вояків від початку повномасштабного вторгнення проміняли свої військові звання на спільну братську могилу. Про втрати противника на полі бою звітує Генеральний штаб. Минулої доби українські захисники примусово відправили у відставку ще близько 600 окупантів, спопалили також 3 танки росіян. А на металобрухт перетворили ж аж 11 бойових броньованих машин ворога. Назавжди збили приціл ще 21 артилерійській системі загарбника. Обсмаженим залізячим спочивають на полі бою ще 2 російських комплекси протиповітряної оборони. Частішим стало українське небо. Напередодні наша небесна варта знищила 24 безпілотники і 3 крилатих ракети країни-терористки. До того ж, українські бійці відмінусовують і іншу техніку противника. Зокрема, мовиться про 16 військових автомобілів окупантів, а також 3 одиниці спеціальної техніки росіян. На Херсонщині окупанти вимагають від чоловіків, які погодилися отримати російський паспорт, хабар за відстрочку від мобілізації. Тих, хто відмовляється, відправляють до польових таборів для пришвидшеної загальної підготовки, а потім перекидають у прифронтові населені пункти. Як інформує Генеральний штаб, напередодні ворог понад 40 разів бив по території України з неба, зокрема по Вільшанах з Харківської області, Білогорівці Луганської, а також по Станіславу, це Херсонщина. Невдалим був російський наступ поблизу Масютівки на Харківщині та Григорівки, це Донецька область. Запеклі бої тривають у Бахмуті та Мар'їнці. Загалом напередодні Збройні сили відбили більш як 40 атак загарбників. Більше як 10 ворожих позицій впродовж неділі захопили українські оборонці на північних і південних околицях Бахмуту, зачистили значну частину лісового масиву поблизу Іванівського і продовжують рухатися вперед на бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. У самому Бахмуті тривають запеклі бої. Ворог зібрав там усі сили і намагається просуватися, знищуючи все на своєму шляху, наголосили у Міноборони. Ранок для окупантів Луганську почався з нових ракетних ударів. 2 вибухи прогриміли у місті, повідомляють самовидці в соцмережах. Прилетіло біля колишнього авіаційного училища. Піднявся чорний стовп диму. Москолота пише, що на місці працюють екстрені служби. Про наслідки удару поки що невідомо. Росіяни вбили 6 людей на Херсонщині, ще 3 поранили. За минулу добу загарбники випустили майже 400 снарядів по області. Про це звітує голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під прицілом знову були житлові квартали. І 2 цивільних загинули через артилерійські обстріли Чугуївського району, це Харківщина. Як інформує обласна адміністрація, під прицілом московитів був також Куп'янський район. Там вороже залізяча пошкодило 2 домоволодіння, горіли пожежі. Крім того, загарбники мінометами поцілили в житловий будинок. Франція забезпечить кілька батальйонів бронемашинами та легкими колісними танками. Про це заявив французький лідер Еммануель Макрон після зустрічі з Володимиром Зеленським. Президент України перебуває з робочим візитом у Парижі. Лідери обговорили подальшу військову допомогу Києву, передусім у захисті українського неба. Зеленський запросив Макрона підтримати формування коаліції винищувачів. На зустрічі також мовилося про українську формулу миру і вступ України до Європейського Союзу і НАТО. Володимир Зеленський зазначив, що Київ очікує конкретних політичних рішень від Вільнюського саміту Альянсу, а також початку переговорів про вступ до ЄС цього року. До Франції президент прибув у неділю ввечері після свого візиту до Німеччини. Ну і найбільший пакет військової допомоги від початку повномасштабного вторгнення виділив нашій державі німецький уряд. Це рішення приурочили до візиту українського гаранта до країни. Там Володимир Зеленський зустрівся з президентом та канцлером. Чому Олаф Шольц заговорив українською? Навіщо український президент їздив до Аахена? Розповість Мирослава Танська-Вікулова. Ще кілька візитів і все, обіцяє український президент, натякаючи, Україна буде готова до контрнаступу. Після сонячної Італії Володимир Зеленський приїхав до Німеччини вперше від початку повномасштабного вторгнення. У Берліні українського президента зустрів його німецький колега Франк-Вальтер Штайнмайєр.
Потім українського главу зустрів канцлер Олаф Шольц. Із військовими почестями оркестр виконав гімн України. У канцелярії Шольца відбулися перемовини. За підсумками сторони ухвалили заяву щодо взаємодії. Також узгодили позиції напередодні зустрічі країн Великої Сімки. Володимир Зеленський поінформував Шольца і про ситуацію на полі бою. Зазначив, що Україна зосередила основні зусилля на підготовці до контрнаступу. І вкотре наголосив – Україна кров'ю своїх воїнів захищає демократичні цінності, тож заслуговує бути частиною європейської та євроатлантичної спільнот. Україна готова до миру, але вона справедливо і за нашої цілковитої підтримки вимагає, щоб це не спричинило замороження війни, а отже дозволу Росії диктувати мир. Це імперіалістичний напад на українську територію. Мир і безпека в Європі перебувають під загрозою через ідею, що сильна країна може напасти на слабшу, щоб приєднати частину її території. Ми зараз працюємо над створенням коаліції винищувачів і частково мої візити столицями Європи спрямовані саме для цього. Я думаю, що у нас буде успіх. Я сьогодні буду звертатись і до німецької сторони, щоб підтримали в цій коаліції Україну. У межах візиту до Німеччини Володимир Зеленський разом з Олафом Шольцем приїхав до міста Аахен. Там вручили премію Карла Великого, яку присудили самому президенту та всьому українському народу за внесок у справу об'єднання Європи. Європа має багато за що дякувати українцям, особливо президенту Зеленському. Росія веде жахливу агресивну війну, яка сповнена болю українців, яку ми не могли уявити. Війна проти всього, за що стоїть сьогоднішня Європа. Вона чітко показує Україні, Європі, країнам-членам. Ми стоїмо разом, ми належимо одне одному, і наша історія також буде разом. Україна тут, Україна – це Європа. Слава Україні! Україна уособлює все, що несе в собі європейська ідея. Мужність відстоювати свої переконання, боротьбу за цінності та свободу, боротьбу за мир та єдність. Саме тому я переконана, що Україні вдасться вибороти мир і що її мрія про місце в європейській родині стане реальністю. На тлі візиту Зеленського Німеччина оголосила про найбільший від початку повномасштабного вторгнення пакет військової допомоги на понад 2,5 мільярди євро. Про рішення оголосив німецький канцлер і зробив це українською. Пост солов'їною написав у Твіттері і пообіцяв, що Німеччина не послаблюватиме підтримку України. Німеччина надає новий пакет військової допомоги загальною вартістю 2,7 мільярди євро. Зокрема, бойові танки «Леопард-1», БМП «Мардер» та системи ППО «Айріс-Ті». Ми надаватимемо гуманітарну, політичну, фінансову підтримку і підтримку озброєнням, доки це буде необхідно. Напередодні Зеленський відвідав Італію. Там він зустрівся з президентом та головою уряду. Вони підтримали українську формулу миру і пообіцяли сприяти реформам, необхідним для вступу до ЄС. Прем'єрка Джорджа Мелоні впевнена, що Україна переможе і буде ще більш квітучою. Після зустрічі з італійськими лідерами Володимир Зеленський поїхав до Ватикану говорити з папою Римським. Подякував за його особисту увагу до трагедії мільйонів українців, попросив засудити російські злочини в Україні. Президент наголосив, не може бути рівності між жертвою та агресором. Після візиту до Німеччини, де Зеленський перебуває нині, президент вирушить до Франції. Україна і вся Європа мають бути вільними. Наша територіальна цілісність і безпека так само, як і територіальна цілісність і безпека усіх народів Європи мають бути гарантовані. Саме зараз час, щоб вже цього року ми визначили завершення цієї війни. Вже цього року ми можемо зробити поразку агресора незворотньою. Мирослава Танська-Вікулова, «П'ятий канал». Історичні вибори в Туреччині. Там підрахували понад 98% голосів. За попередніми результатами лідирує теперішній президент країни Реджеп Таїп Ердоган. Він отримав понад 49% голосів. Головний опонент Ердогана Кемаль Кілічдароглу набрав 45%. Ймовірно, на Туреччину чекає другий тур виборів, оскільки жодному кандидату не вдалося подолати бар'єр у 50%. Другий тур запланований на 28 травня. Цього року Україна
Україні зафіксували рекордну явку, проголосували понад 88% виборців. Водночас в Україні тривають і парламентські вибори. Попередньо лідирує партія справедливості та розвитку, знову ж таки, Ердогана. За поліцилу проголосували 35%. На другому місці опозиційна республіканська партія Кирич-Дароглу, що набрала 25%. Відключень світла влітку вдасться уникнути. Прогнозований дефіцит перекриватимуть імпортом електроенергії. Про це заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук в етері загальнонаціонального телемарафону. Проте він також зазначив, що проблеми з електропостачанням можливі взимку. Якщо є прогнозований дефіцит, то, звичайно, починаються спекуляції щодо того, що будуть відключення, це, скажімо так, напевне, нормально в нашому просторі інформаційному. Я вважаю, що завдяки тому, що є можливість перекрити дефіцит умовний імпортом, то до віялових відключень ми не дійдемо під час літнього, скажімо, періоду. Що може бути проблемою, це зима наступна, тому що ми вийдемо чи війдемо в неї значно з меншим обсягом запасом потужності чи міцності, тому що у нас 75% теплової генерації пошкоджено чи зруйновано. Лише нам потрібно відремонтувати наші компанії 9 енергоблоків загальної потужності 1,5 гігавата, на що потрібно 5,5 мільярдів гривень. Щодо розподільчих мереж, знову ж таки, наприклад, нашої компанії, це майже 12 тисяч кілометрів ліній електропередачі потрібно відновити чи полагодити. Слабким до лав поліції не потрапиш. Донецький вишперселенець, університет внутрішніх справ, організував у Кропивницькому безплатні курси з фізичної підготовки для абітурієнтів. Разом з інструкторами майбутні студенти тренуються двічі на тиждень. Чи легко дається спортивна поліцейська програма, бачив наш Володимир Іванченко. Ручки в сторони, повернулися. Вихідне положення. Оп'ять сюди зробили. Достатньо. Встали, попригали, відновлюємося. З енергійної руханки розпочинається тренування для хлопців і дівчат, які планують стати курсантами Донецького університету внутрішніх справ. Добре розігрівши м'язи, майбутні вступники за секундоміром біжать крос та вколо стадіону. Важко тримаємось. Одне коло вони подолали, поки не зовсім гарно. 2 хвилини 28 секунд. А треба пробігати ці 400 метрів десь за хоча б хвилину 50-55. Оксана тренується вперше. Після забігу у дівчини збилося дихання і стрибнув тиск. Каже, фізичні навантаження поки що даються важко. Наприклад, віджиматися взагалі не вмію. Ну, взагалі. Біг, ну, ще так, більш-менш. Але фізична підготовка ніяка. А от Олександр показує гарні результати. За хвилину відтиснувся від підлоги 30 разів. Також 26 скручувань на прес. 25. Час. Але, каже, і це для нього не рекорд. Дома я намагався також складати ці нормативи. У мене 28 виходило. Ну, сьогодні трішки менше, на жаль. Хлопець має мету скласти іспит на відміну, адже хоче навчатися на бюджеті та марить кар'єрою поліцейського. Мрія. Я завжди хотів допомагати, захищати, служити. Це я себе по-іншому і не бачу. Під наглядом завкафедри фізпідготовки Юрія Миронова абітурієнти тренуються менше місяця. Його завдання – поліпшити фізичну форму майбутніх студентів, аби ті успішно склали вступні іспити до вишу. Після перших занять результат невеликий, але є, каже тренер. Тренування в залежності від навантаження, коли вони прийшли, вони навіть не витримали навчальну програму школи, тобто після 40 хвилин їм стало вже погано, і вони сказали, давайте наступний раз. А зараз вони вже спокійно витримують годину, годину 10, це дуже приємно. У поліцейському виші пояснюють, курси з фізичної підготовки проводять, аби розвинути швидкість, силу та витривалість вступників. Тест на фізпідготовку вони складатимуть за нормативами. 100 метрів вони повинні пробігти не більше, ніж за 15 секунд. Якщо ми кажемо про комплексну силову вправу, то це для хлопців 45-55 разів, для дівчат 40-50. Це в перший день складається.
складається. В другий день складається 1000 метрів. На університетські курси з фізичної підготовки вже записалися 60 хлопців і дівчат. Кажуть, регулярні тренування додадуть впевненості на іспитах. Я стала більш витривалою, я тримаю гарну форму, я почуваю себе набагато краще. Це якось впливає позитивно на мене. У мене почали ноги більше тренуватися, а комплексні вправи робимо. Це впливає на здоров'я та на мій образ життя. До тренування інструктори допускають лише тих, хто не має медичних протипоказань. Тести з фізичної підготовки абітурієнти складатимуть у липні. В запасі ще 2 місяці. Цілком достатньо, щоб досягти певної форми і гідно проявити себе перед екзаменаторами. Наталія Світлова, Володимир Іванченко, Олександр Гаївський, Кропивницький, 5 канал. На Рівненщині мати загиблого військового у пам'ять про сина допомогла облаштувати спортивний майданчик. За гроші, отримані від держави, після загибелі єдиного сина жінка вирішила влаштувати дозвілля для дітей у рідному селі. Торік відкрили футбольне поле з штучним покриттям, а кілька днів тому поруч встановили тренажери для занять спортом. Галина разом із 4-річною донькою прийшли на тренажерний майданчик, який облаштували поблизу ліцею у селі Урв'яниця на Царненщині. Це мене дитинка ходить в садочок, але каже: мам, йдемо на тренажери, вона так їх називає. Це що тут біля школи. На жаль, більш такого нічого немає. Майданчик з'явився нещодавно поруч із футбольним полем зі штучним покриттям. Щодня тут вправляються до 300 школярів місцевого ліцею. Вчителю проводити уроки на майданчику, перерви дуже цікаві, вони біжать, не сидять у гаджетах своїх по коридорах. Був такий момент, що був сніг, холод, але вони бігали. Власним коштом облаштувати спортивний і тренажерний майданчики ліцей не міг. Подарувала гроші на це колишня вчителька Марія Пешко. Вона працювала у школі 40 років, а гроші їй виплатила держава за втрату на війні єдиного сина Івана Клюка. Саме у пам'ять про нього мати зробила благодійну справу для інших дітей. Я вже років 4 працюю в Німеччині, і бачу біля кожної школи майданчики, тенісні корти. І знаєте, настільки розвинута ця сфера. Мені просто, я приїжджаю сюди, мені душа боліла, що діти приходять, там така волейбольний майданчик такий був страшненький. Мені хочеться щось для них зробити добре. От це мене таке було, таке бажання допомогти їм чимось. Жінка не стримує сліз, коли розповідає про свого загиблого сина. Іван розпочав військовий шлях ще 2008 року, коли на сході почалися бойові дії. Він пішов захищати українські землі одним із перших. Згодом поїхав працювати за кордон. А напередодні повномасштабного вторгнення знову підписав контракт на військову службу. Іван постійно тримав зв'язок із мамою. Одного дня мати дзвінка не дочекалася. Іван Клюко загинув торік, 24 квітня, поблизу Попасної на Луганщині. Після поховання сина Марія Пешко вирішила увічнити його пам'ять. Діти – наше майбутнє, по-перше. Я завжди казала. І пам'ять про мого сина буде зберігатися дуже довго і в селі, і в душах, і в головах цих діток, які тут будуть займатися. Ванюшка подружений був, але діток не мав. І оці гроші, які ми отримали двох з невісткою, ми витрачаємо поки що зараз сюди. Біля спортивного майданчика Івану Клюку відкрили пам'ятну стелу, а його мати втілила у життя мрію багатьох односельців. На спортивний майданчик приходять не лише школярі, а й грають у міні-футбол, волейбол, баскетбол та займаються легкою атлетикою усі жителі громади. Вона повністю зафундувала створення тут футбольного майданчику, де проходить вже перший турнір. Я просто пишаюсь такими мамами. Це подвиг. У планах пані Марії й далі витрачати гроші на розвиток села. Планує облаштувати поруч тренажерів і дитячий майданчик для учнів молодшої школи та дитсадка. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал. Власноруч виростити рослину – завдання до захисту диплома. В теплиці Житомирського Поліського університету студенти органічним способом вирощують розсаду різноманітних овочів і квітів. Навчання супроводжують практичні заняття, корисні не лише для студентів, а й для довкілля. Як відбувається заняття – дивіться далі. Другокурсники факультету лісового господарства розмножують хвойні та декоративні рослини. Ми займаємося живцюванням, укорінюємо самшит, цугу, тую. Тобто ми беремо відросточок минулорічний, ділимо його на такі спеціальні п'яточки, вмикаємо в корневін і в підлаштований ґрунт уже садимо.
Студенти проводять експеримент. Насіння, яке зимувало на відкритій місцевості ботанічного саду, висіяли в теплиці. Цікавилися, чи будуть сходи. Дуб дводомний, найкраще, саме перше зійшов. Представник родини бобових. Також непогано сходить. Ось ще в нас один рядочок. Це глидичія триколючкова. Сходить золотий дощ. Сходить у нас хеномелес японський або айва японська. І в нас дуже гарна є сосна гімалайська. Вона тільки 2 роки, як почала давати насіння шишки. Університетська теплиця є навчально-науковою лабораторією овочівництва закритого ґрунту. Тут проходять практику майбутні агрономи. Вони сіяли, в подальшому вже пікірували і далі проводять вже дослідження згідно своїх тематик там, і застосовують різні види удобрень, різні стимулятори росту для того, щоб спостерігати, як ростуть і розвиваються рослини в реальних умовах і в реальному часі. Не на відео, не по книжках. У теплиці вирощують розсаду помідорів, кабачків, баклажанів, капусти, динь, гібридів, огірків, перці світових та українських селекціонерів. Переважно це традиційні групи культур для Поліського краю, які студенти вивчають і доглядають. Правильно вирости розсаду в закритому ґрунті, щоб зменшити кількість несходженого насіння, потрібно спочатку його протруїти, підібрати правильний гібрид, висити в ґрунт і в період росту і розвитку його підживлювати, захищати, стимулювати ріст. Університет збудував теплицю для практичних занять студентів агрономічного факультету і факультету лісового господарства 3 роки тому. Витратили на неї понад 1 мільйон гривень. Збуваємо матеріал для написання курсових, дипломних робіт. Спостерігаємо за розвитком різних рослин, і які ми самі і садили. У теплиці підтримують оптимальний мікроклімат. Тут є автополив та опалення. Власними силами тут вирощують різноманітні рослини для озеленення. Ми використовуємо для оздоблення ботанічного саду клумб, там альпійський гірок, біля гуртожитків, біля центрального корпусу університету. Ну і остаток, що лишається, ми, звичайно, реалізуємо на продаж. Щоб перекрити витрати на насіння, ми купуємо насіння, ми купуємо торф, ми купуємо касети, щоб якраз перекрити витрати. Розсаду овочевих культур також частково продають містянам, а залишки вирощених фруктів та овочів віддають на утримання невеличкого контактного зоопарку, який розташований поряд із теплицею. Худоба та птиця результатам роботи студентів радіють. Юлія Синельникова, Віталій Синельников, Житомирська область, 5 канал. Далі буде марафон «Незламна країна». Підсумовуємо візит президента Зеленського до Італії, до Франції, до Німеччини. Говоримо про те, яке нове озброєння поїде до України, бо новин про це є чимало.